У Запоріжжі на дворічну дитину з вікна багатоповерхівки випав чоловік. Обоє загинули. Медики намагалися врятувати малюка, але той помер у кареті швидкої. За попередніми даними, чоловік був п'яний і сам викинувся із вікна, каже речниця обласної нацполіції Катерина Людвик. Хлопчик із татом саме виходили з під'їзду. Поліція розслідує справу за статтею «Умисне вбивство». Ребенок около 2 лет з тяжелой сочетанной травмой. Открытая черепно-мозговая травма, травма шейного отдела позвоночника, закрытая травма грудной и брюшной полости. Ребенок находился в состоянии клинической смерти, проводилась сердечная легочная реанимация, которая успеха не принесла. Рядом обнаружена мужчина около 40 лет без признаков жизни. Наразі відкриті кримінальні провадження за ознаками статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють всі обставини даної події. У ході досудового розслідування поліція встановить, чому саме чоловік здійснив цей вчинок.